На жаль, немає моєї мами тут. Учора її госпіталізували із пневмонією. Вчора вечором забрали. Я хотів, щоб вона була тут. Моя мама, яку я люблю, яка дала мені життя. І перед якою я... Кожні батьки бажають щастя своїй дитині. Кожні батьки радіють, коли їхні діти досягають успіху. І дуже важливо, щоб цей успіх був за життя наших батьків. Щоб вони побачили, щоб вони порадували, щоб вони розділили цей успіх. І кожна мама, кожен батько, на жаль, я свого батька в житті ніколи не бачив, але я все одно на нього. Раніше був злий, зараз ні. Знаєте чому? Тому що один мій дуже близький товариш сказав, ти на нього не злий з однієї причини, він дав тобі життя. Якби не він, то можливо, і тебе б не було. І тому, так, да, він кинув мою маму, коли їй було 19, коли вона мене народила, але я все одно пробачив йому. Тому що він дав мені життя і мамі свої дякую. І я дуже шкодую, що її немає тут разом зі мною, разом з нашою сім'єю, разом з вами, щоб вона порадувалась нашим успіхом, щоб вона побачила, вона і так знає, який син її став. Але завжди приємно, коли мама поряд. Ніколи не забувайте про своїх батьків, тому що життя таке скоротечне, таке сьогодні є батьки, а завтра може статись така ситуація, що нікому буде подзвонити і сказати, мама, як ти себе почуваєш, який в тебе настрій, яке в тебе здоров'я, а яке в тебе давлення. Після нашого звіту подзвоніть своїм батькам, у кого є. А в кого немає, згадайте.